дуже сподобався посил, які вони дали, таке натхнення. Це, напевно, та емоція, яку я можу виразити, яку я маю зараз. Потрапив я туди дуже несподівано, але цікаво, досить цікаво. Бачення і своєрідне бачення, і через такі своєрідні цікаві образи передати те, що є зараз, є над чим подумати, є що можливо змінити в своєму світобаченні. Те, що має вистави і такі от події робити, залишати щось всередині щось для роздумів, воно залишило, і мені сподобалось. Настільки цікаво, настільки багато вражень. По-перше, ми читали Джонатана Чайку, обалденно грали. Із того, що ми побачили, ми сьогодні побачили все, це найкраще, поки, на мою думку особисто. Великолепно грали актери, просто чудово. Під таким піднесенням, що не хочеться спати, а хочеться йти гуляти. Дуже емоційна вистава, я читала книжку. Супер! Просто бомба. Я дуже духовна людина і чекав від цього, всього фестивалю, щоб людей більше привели до духовності. Ця вистава, привела людей до духовності, тому я дуже радий.